Ми сподіваємося знайти відповідь у Харкові. На часі ми не маємо фактів, аби поставити під сумнів версію про самогубство, але і збагнути причин, з яких воно могло статися, теж не можемо. Ми перевірили, що дійсно можливо, як варіант, що він совершив самоубийство. Тобто ми дивилися і бачили, що це технічно можливо. Тобто ми йшли від виключення. Ми думали, що а вдруг він не зможе, да? Вдруг він не зможе зав'язати цей узел. Ми пройшли как бы, по цій дорожці і бачили, що такий варіант можливий. У Харкові мешкає колишня кохана жінка та близький друг Івасюка – Тетяна Жукова. Вони були разом багато років – оперна співачка та композитор. Розходилися та сходилися знову, але так ніколи і не одружилися. Когда-нибудь он говорил вам о самоубийстве? Говорил. Тоді вона студентка консерваторії, він теж студент, але вже відомий композитор. Тетяна ще й працює демонстратором одягу, слово «модель» тоді ще не вживали, та їздить на покази колекцій Зайцева та інших дизайнерів. Володимир весь час на конкурсах та гастролях. Вони подовго бувають нарізно, але тим не менш Тетяна завжди залишається для нього чи не найближчою людиною. Це був якраз той момент, коли ми з ним дуже... Очередной раз крупно повздорили и разошлись. Вот. И я... Он мне позвонил только из клиники тогда. Это была уже весна 78-го года. Он мне позвонил и сказал, чтобы я пришла. Ну, каким вы увидели его в клинике? Ну, я не буду об этом говорить. До болезни это был один человек. А от після болезні це став другий чоловік. 18 квітня 77-го року о 1:20 дня у Львівську обласну психіатричну лікарню машина швидкої привозить Володимира Івасюка. Діагноз – астенодепресивний синдром. З історії хвороби. Постійно скаржиться на безсоння, втомлюваність, слабкість, дратівливість, суїцидальні думки, головний біль, зниження працездатності. За анамнезу. Пропустив багато занять в консерваторії та навесні 76-го відрахований за пропуски занять. Це було додатковою психічною травмою, яка погіршила стан хворого. За місяць до теперішньої госпіталізації заявив сестрі, що пряма мова «і списався, і лучше покончить з собою, чим так жить». Історія в цьому справі це ссылки від кого вони? Хто це говорив? Хто озвучив? Це вони повинні відповідати за свої слова. Можете ви, як родичі, його підтвердити чи спростувати? Говорив він коли-небудь про самогубство, жартома чи серйозно? Ніколи. Я можу сказати, що він ніколи не говорив в моїй присутності про самогубство. Навіть слово. Ми як-то посмотрели з ним кіно, де акт самогубства визвав огромный резонанс, это была как бы публичная, знаете, такая акция. И когда мы вышли обсуждать этот фильм с ним, он сказал, я не понимаю этих людей, которые демонстрируют уход из жизни таким образом, чтобы это вызвало вот такой резонанс, это такая публичность. Это если человек решил это сделать, он сделает, должен сделать это так, чтобы потом даже не нашли этого человека. Это его счет с жизнью, это его выбор. Это серьезно? Это серьезно, он говорил. Он вообще мало говорил несерьезно, особенно по этому поводу. Якщо йти від версії самогубства, виходить, що 24 квітня 79-го року Івасюк відвідує консерваторію та розповідає про свої плани викладачам лише для того, щоб дуже скоро піти з життя. До того ж, призначає зустріч сестрі, на яку вже не приходить. Передзвонила, піднімає швидко мама трубку і каже, Галочка, ти знаєш, Володі немає з консерваторії. Я кажу, як немає? Це практично неможливий варіант. Вона каже, ти знаєш, він не подзвонив, нічого не сказав, його немає. Він пішов в консерваторію.
Він би сказав, я затримуюсь, я буду через 2-3 години. Так у нас було прийнято, так ми були виховані.